Доброго дня, шановні колеги. Значить, як підготувати свій сайт і як безпосередньо проходить процедура реєстрації статей або монографій і пристатейних списків літератури. Отже, про веб-ресурс. Для того, щоб депонувати дані і DOI в систему CrossRefPo, видавець повинен мати активні діючі веб-сторінки для того, щоб отримати ці вхідні посилання. Це потрібно для того, щоб користувачі, вводячи в стрічку пошуку індекс DOI, могли отримати доступ до сторінки контенту. Як тільки метадані DOI депонуються в CrossRef, користувачі отримують можливість туди потрапити і прочитати інформацію, яка їм необхідна. При цьому на сайті контенту не обов'язково може бути представлений повний текст. Агентством CrossRef вимагається лише представлення механізму доступу, а вже який він буде, платний чи безплатний, це вже вирішує безпосередньо видавець. Мінімальна веб-сторінка повинна складатися з повного списку бібліографічних посилань, в тому числі для користувача відображається DOI, як було сказано раніше, у вигляді повного URL-посилання, тобто починаючи з HTTP і так далі. Вимоги агентства CrossRef до веб-ресурсу наукового періодичного видання. Веб-ресурс мусить мати англомовний інтерфейс, це обов'язково. При цьому журнал може бути як на веб-сайті інституту, це є дуже поширеним явищем наразі, не обов'язково мати власний сайт і доменне ім'я, так як достатньо, щоб контент мав свою URL-сторіночку. Назва журналу мусить бути чітко вказана на веб-сторінках, на які посилаються DOI, але не потрібно доменне ім'я. Сайт повинен складатися з головної візитної сторінки журналу, мусить бути зазначений номер ISSN на головній сторінці, вихідна загальна інформація, а також повинен бути представлений вихід на кожне число журналу, як поточне, так і архівні. Сторінка окремого числа журналу повинна виглядати як зміст і мати DOI числа журналу, воно мусить бути зверху, щоб зразу було видно, а також перехід на окрему сторінку кожної статті. Без цих переходів статті не мають права отримувати DOI, це основна вимога агентства CrossRef. Вимоги агентства CrossRef до веб-ресурсу книжкового видання трошки відрізняються, при цьому обов'язково також має бути англомовний інтерфейс, повинна бути представлена головна сторінка видавництва і повинен бути представлений вихід на сторінку книжкового видання. Сторінка книжкового видання, в свою чергу, повинна містити наступні обов'язкові метадані. Для серії – це назва серії, том, ISBN, дата публікації, рік, видавець, цифровий ідентифікатор DOI для серії. Також є рекомендовані елементи, які дозволять підвищити шанси публікації на знаходження через сайт CrossRef. Це прізвища авторів і назви установ, де вони працюють, редактор, анотації до книги або до глави, ключові слова, кількість сторінок та сторінки, якщо це для глав. Тепер безпосередньо про механізм реєстрування коду DOI для журналу. Основний DOI може бути призначений як самому журналу, так і окремо тому або конкретному випуску журналу. Проте рекомендується, щоб все ж таки основний DOI, якби найвищого рівня, у вас призначався заголовку журналу. Також DOI може бути призначений, як було зазначено раніше, крім того, що окремі статті, також рисункам, таблицям, іншим частинам статті, які, на думку видавництва або автора, мають якусь цінність і повинні бути видимі в інформаційному просторі у інтернеті. Значить, ми заходимо на сайт CrossRef, там вибираємо в боковому меню розділ Technical Resources, вибираємо форму Web Deposit Form. Перед вами з'являється наступна сторіночка, яку ви заповняєте. Значить, в стрічці Title
Назва має бути зазначена та, яка прислана вам ССНом. І абревіатура також та, яку вам надавав ССН. Також варто зазначити, що всі індекси DOI, які ви будете зазначати, це тут або ось нижче, там де DOI випуску, вони мають починатися з префіксу, тобто, наприклад, на прикладі Укрінформнауки це 10.15.407. Якщо ви напишете повну URL посилання, то вам покажеться повідомлення про помилку і опис, що ви маєте зазначити саме з префіксу. Також обов'язковим є поле URL сторінки, ISSN і також дата публікації друкована та онлайн. Хочу зазначити, що ISSN ви маєте вписувати без дефісу. Це має бути просто підряд 8 цифр або цифри і букви. Далі, після того, як ви заповнили цю форму, ви можете отримати або ISSN для випуску журналу окремо, або натиснувши кнопку «Add articles» внизу, ви переходите на наступну сторінку, де вже реєструються індекси DOI окремо для кожної статті. Знову-таки, заповнюєте всі поля, обов'язковими є назва статті англійською мовою, DOI, URL-сторіночка, і наразі новим полем є ORCID ID для кожного автора. Раніше цього поля не було, наразі це стає обов'язковим для кожного автора. Скоро без цього індексу не будуть прийматися статті. Після того, як ви заповнили сторіночки на всі ваші статті, ви натискаєте кнопочку «Finish» і переходите до інформаційної картки користувача, де вам потрібно вказати свій логін, пароль та пошту видавництва в даному випадку, наприклад, Укрінформнауки, яка заключала договір з Кросрефом. Після того, як ви заповнили це три поля, ви нажимаєте кнопку «Депозит», перед вами з'явиться повідомлення, що файл відправлено в систему, і далі ви чекаєте відповіді від Кросрефу про результати цього. Для книги форма трошечки відрізняється. Ви можете отримувати DOI як на рівні назви книги, часто на рівні глав. Книги можуть бути депоновані як серія книг. В такому випадку серії присвоюється свій унікальний індекс DOI, що має відрізнятися від DOI будь-якого тому серії. Книга повинна мати код ISBN, коли це можливо, для кожного тому, а також необхідним є ISSN для кожної серії книг. Для того, щоб зареєструвати книгу, ви заходите на сайт Crossref, вибираєте, знову ж таки, веб-депозит форм, і у вас зверху буде галочка, де ви вибираєте, що ви хочете зареєструвати саме книжку. Ви там, по замовчуванню там стоїть журнал. Ви вибираєте книжку, форма змінюється, ви її заповнюєте. Потім, якщо вам потрібно, то ви переходите до реєстрації ISSN номерів для частин книги. Заповнюєте дану форму. Знову ж таки, перед вами з'явиться поле, де ви вказуєте логін, пароль та електронну пошту. На цьому, власне, ваша робота закінчується. Ви чекаєте відповіді від Crossref про успішність або те, чи наявні у вас якісь помилки в процесі реєстрації. Також можливим є депонування за допомогою XML-файлів. В цьому випадку базовий процес складається з наступних кроків. Спочатку ви складаєте XML-файл, використовуючи Crossref Deposit схему. Опис цих схем є на сайті Crossref, це все в відкритому доступі, ви можете з цим там ознайомитись. Потім бажано XML-файл перевірити на те, чи наявні там помилки. Для того, щоб, якщо вони є, ви не витрачали марно час на виправлення, перезавантаження, знову виправлення, знову перезавантаження цього всього на сайт Crossref, а зразу виправили помилки, і потім вже,
Якщо все успішно, то будете депонувати файл. Перевірити можна двома шляхами. Перше – це використовуючи XML-парсер на сайті CrossRef. Цей спосіб є найкращим, якщо у вас кілька файлів. Цей парсер знаходиться на сайті CrossRef. І другий шлях – це використовуючи тестувальну систему test.crossref.org, яка діє наступним чином. Це є тестовою базою, тобто при цьому ви не реєструєте індекси DOI, проте ви отримуєте повідомлення, чи є у вас якісь там помилки і що вам необхідно виправити. Після того, як ви перевірили свій XML-файл, то ви його завантажуєте, знову ж таки, через сайт CrossRef. Після завантаження вам присилається два файли. Перше – це повідомлення про те, що сайт отриманий успішно. Це повідомлення не зазначає про те, є у вас помилки чи немає. Це лише повідомлення про те, що система CrossRef успішно отримала ваш файл. В другому файлі є протокол завантажень, в якому ви вже можете прочитати, чи є у вас певні помилки і де, в яких стрічках вони у вас наявні. За потреби ви це все вивчаєте, виправляєте помилки і перезавантажуєте сайт, перезавантажуєте файл на сайт CrossRef. Наступний пункт – це підготовка і активація списків літератури. Пошукова форма CrossRef дозволяє отримувати цифрові ідентифікатори на пункти списків окремі вашої літератури. Загалом ви можете використовувати будь-які стандарти оформлення списків, хоча інструмент працює найбільш надійно, якщо ви використовуєте стандарт, вказаний на екрані, під словами прикладу оформлення. Також бажано розділяти окремі пункти літератури пустою стрічкою, і для досягнення найкращих результатів не повинно бути пустих рядків всередині кожного пункту літератури. Крім того, для забезпечення кращих результатів варто або щоб список літератури у вас був нумерований, або щоб він був в алфавітному порядку. В редакційних цілях, після того, як ви отримаєте списки посилання назад з індексами DOI, варто перевірити їх робочість і, якщо вони не працюють, написати листа в CrossRef. Для отримання вихідних посилань потрібно виконати наступні дії. Ви заходите на сайт CrossRef, в лівій колонці вибираєте Simple Text Query, вона знаходиться в стрічці Technical Resources прямо під Web Deposit Form. Перед вами з'явиться наступне віконце. Ви вставляєте в пусте вікно свій список літератури. При цьому бажано перевірити, щоб у вас були відсутні, по-перше, кирилічні символи, проте, по-друге, так звані недопустимі символи, сюди входять тре, лапки і так звані слеші. Ці всі символи можуть ускладнити роботу і призвести до того, що окремі пункти літератури у вас, в принципі, загубляться. І ви не побачите по ним ніякого результату. Тому спочатку перевіряємо на недопустимі символи, потім вставляємо в пошукову форму. Після того, як ви вставили список літератури, вставили пошту, зареєстровано, ви натискаєте кнопку «Submit». Зауважте, що ніякі галочки, вони ось тут є справа і зліва, ставити не потрібно, тому що інакше ви не отримаєте взагалі ніяких результатів. Часто люди ставлять, і це викликає помилки. Вам повертається список літератури, і якщо наявні певні індекси, вони у вас будуть яскраво-червоні, не загубите. Ви цей список отриманий вставляєте на свій сайт на сторінці кожної статті. Після того, як ви цей список вставите, ви натискаєте кнопочку «Deposit». Перед вами з'явиться під результатами наступна форма з чотирма вікнами. Там ви вводите знову ж таки логін, пароль і пошту. І четвертим у вас з'являється віконце «Parent DOI». Сюди треба вказати DOI статті,
знову ж таки зауважте, починаючи з префіксу. Тобто в випадку, наприклад, для «Укрінформнауки» це починаючи з 10.15.407. Заповнюючи всі поля, ви натискаєте кнопку «Депозит», у вас з'явиться повідомлення про те, що файл успішно отриманий системою, і надалі ви чекаєте відповіді на пошту із повідомленням про те, скільки у вас знайдено індексів DOI в певному списку літератури, що ви отримали. Дякую за увагу.